У нас в гостях єдині школярі, які не пишуть твір на тему «Як я провів літо», тому що все видно в їх інстаграмі. Мега популярні Open Kids! Open Kids! Привіт, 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 привіт! Привіт, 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 привіт! Дівчатки, як справи? Добре, добре. Круто. Слухайте, ну от у вас постійні концерти, постійні репетиції, правда? Так. І інколи доводиться таки прогулювати школу, так? Да? Звичайно. Буває. Дівчатки, у нас на шоу одна з найбільших ваших фанаток, яка дуже давно хоче вас побачити. Ваша вчителька української мови та літератури Людмила Семенівна. Добрий день. Добрий день. Добрий день, дітки. Добрий день. Недавно послухала вашу пісню «Круче всіх». А от по вашому табелю такого не скажеш. Ви знаєте, що ви погано впливаєте на нашу школу? Де це видано? На 1 вересня квіти дарують не вчителям, а їм. У нас вчитель музики взагалі боїться в школу прийти. Вони ж усі лучше неї співають. Усі з рука запой. Вони в палаці спорту виступали, а він його навіть ні разу не бачив. Так, Людмила Семенівна, так може дівчатка якось виправляться, от зроблять концерт на День вчителя? Я вам так скажу, їхня оця музика – це, ну, для молоді, вибачте, да? Мені їхні пісні не подобаються. Тянет хуліганість, до мене тянет хуліганість, до мене тянет хуліганість. Алло, я на педраді. Що, ну хіба що ця? До речі, я оце подивилась журнал, у вас же там одні енки, так що завтра до мене в клас із Quest Pistols. Ви хотіли сказати з батьками? Толку мені от фоток з їх батьками. От чую, що це недавно історичка прибігає і плаче. Чого? Каже, вони дуже популярні в Рейстазі. В інстаграмі? В інстаграмі, так. Людмила Семенівна, ну, дівчата дійсно популярні, у них вже майже 20 пісень. О, 20 пісень? І ви їх всі знаєте на пам'ять? Так. А вірш Шевченка досі не вивчили? Ми можемо зараз розповісти. Да, ви що? Так. А ну давайте, порадуй. Готові? Так. Тарас Григорович Шевченко, мені 13 минало. Мені 13 минало. Я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було? Мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю. Чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було? Молодці. Молодці. Ставлю 12. Дякую. На 5. Вибачте, рішила трошки похуліганити. Друзі, ваші оплески, Людмила Семенівна. І зустрічайте на цій сцені Open Kids. Надоели переписки, просто я хочу гулять, хочу любить.